Розкажіть, будь ласка, яка зараз оперативна ситуація на фронті? В Запорізькій області складна ситуація. Ворог не припиняє артилерійських обстрілів, не припиняє авіаційних ударів, атак безпілотниками. На загал, якщо це в небі, якщо по землі, то вони намагаються максимально посунути сіру зону в нашу сторону. Ми з вами вже це неодноразово обговорювали. На жаль, у них є мікроскопічні успіхи на окремих ділянках. Їм вдається посунути сіру зону в нашу сторону. Ну і далі вони просто накривають артилерійським вогнем все, що бачать і не бачать. Активно використовують при цьому різноманітні безпілотники. Причому ними атакують не лише нашу техніку, наші позиції, а й намагаються добувати поранених наших хлопців, якщо бачать, б'ють по евакуаційним четвіркам, якщо витягують побратими цього пораненого хлопця. Ну і на цьому тижні, на жаль, вони дроном розстріляли санітарну машину українську. Ну, це говорить про те, що росіяни – це просто кінчені мразі, які б'ють і знищують все, що бачать, все українське, все, що має відношення до українського. Але просунутися, тим не менше, фізично вони не можуть. Цьому сприяє грамотна, толкова, багатошарова оборона українських сил, українських підрозділів, але я ж кажу, на жаль, це дається великою ціною. Якщо казати про Часів Яр, яка там ситуація, зокрема? Часів Яр не знаходиться в Запорізькій області, тому я не можу коментувати, щоб не вводити ваших глядачів в оману. Абсолютно. Спитаюся також, яка зараз ситуація на окупованих територіях, якщо звітом чути? Ну, з тої інформації до нас зараз вона вкрай рідко заходить, тому що росіяни посили контррозвідувальний режим, тому з міркувань безпеки трохи пригальмували обмін інформацією, але з таких, хочу вам сказати, що вони активно посилюють мілітаризацію молоді. Це раз. По-друге, продовжують відкривати вербувальні пункти і заохочувати місцеве населення до підписання контрактів з російськими військовими, квазі-військовими формуваннями. Ну і активно пічкають ту територію зброєю, боєприпасами, військовою технікою, яку гонять сухопутним коридором. Це пов'язано передусім з тим, що у них є втрати, зокрема і по техніці, і по артилерійським установкам, та й в особовому складі вони їх поповнюють, а по-друге, все-таки вони готуються до наступальних дій на Запорізькому напрямку, вони хочуть відбити ті позиції, які вони втратили під час української наступально-визвольних операцій, ну і відповідно не полишають глобальних рожевих мрій вийти на адміністративні кордони Запорізької області, але ми бачимо, що вони тупцюються просто на рівному місці, хіба що десь там на пару сотні метрів може посунуть сіру зону. Але сіра зона – це ще не про що не говорить. Цього тижня був удар балістикою по готельному комплексу у Запоріжжі. Чи є якісь деталі, що це була за атака? Ну, на жаль, це не перший удар по готельних комплексах у Запоріжжі. Ми пам'ятаємо, в минулому році, на жаль, на набережній магістралі був удар по готельному комплексу і загинули цивільні люди. Я підкреслю, що в цьому випадку, що в попередньому ударі по готельному комплексу загинули цивільні люди. Це говорить перше, що росіяни воюють з цивільним населенням в місті Запоріжжя. Вони не б'ють по військових об'єктах. На моїй пам'яті жодного удару по військовому об'єкту, навіть десь там кілометрів від військового об'єкта, вони не завдавали. А по-друге, це говорить про те, що все-таки у них є якийсь коригувальник-інформатор, який їм передають інформацію, знову ж таки, вважаючи, що в тому чи іншому місці перебувають якісь військові або якісь військові об'єкти. Ну, ми бачимо це по тому, що у росіян тут є агентура, хоча, знову ж таки, вона, можливо, їх десь і дурить, десь працює тупо за гроші, але, тим не менше, по координатам цієї агентури періодично завдаються удари по місту Запоріжжя, і найстрашніше, що гинуть цивільні люди. Що ж, впродовж минулої доби 228 ударів по території 8 населених пунктів Запорізької області було завдано. Це, напевно, просто такий поганий, ну, тобто це, напевно, найгірша ситуація зараз по прифронтових областях.
одна з найгірших, то точно. Як в цих умовах, зокрема, входять діти до школи? Як загалом зараз живе от ця прикордонні громади? Я прочитав, що от відкривають, наприклад, ще одну підземну школу. Розпочали, точніше, будівництво 7-ї вже підземної школи. Це Іван Федоров пише, що це Біленківській громаді буде на 1000 учнів школа, яка фактично сама по собі буде суцільним укриттям. Дивіться, до мобілізації на військову службу у 22-му році я багато років працював в системі освіти, майже 10 років. Як освітянин, хочу вам сказати, що діти мають йти до школи обов'язково. Діти мають спілкуватися з вчителями, діти мають спілкуватися з однолітками, діти мають соціалізуватися, діти мають здобувати знання, тому що після нашої перемоги цим дітям відроджувати потужну українську державу. Тому будівництво цих шкіл, звісно, потрібне, але при цьому треба ж не тільки будувати, а й дивитися, щоб по всім правилам будували, щоб це не було на тяп-ляпи, на отмахатися. Вони відповідали всім сучасним вимогам фізичної, радіаційної, протиракетної, протиартилерійської, протиавіаційної і так далі, безпеки. Ну, фахівці більше про це розкажуть. Частина шкіл працює онлайн, частина офлайн, і це стосується всіх навчальних закладів. По школах, знову ж таки, окрім суто навчального процесу, треба владі теж думати і запроваджувати уроки виховної роботи, військово-патріотичного виховання, національно-патріотичного виховання, пояснювати дітям, за що війна, проти кого воюємо, що частина нашої області окупована, що зараз на фронті міцно стоять українські воїни, які захищають право, можливість цим дітям ходити сьогодні до школи і здобувати такі необхідні, потрібні в подальшому житті знання. В принципі, тому тут роботи вистачить всім і надовго.